13 жовтня, у суботу, ти можеш стати свідком нової сторінки в історії українських кільцевих автоперегонів. Ukrainian Touring Championship. Шаха швидкості та драйву. 20 кіл напруженої боротьби. Найшвидші автоспортсмени. Приходь! Також на тебе чекають дріфт-таксі, фудкорти, зона відпочинку, дитячі майданчики та нові емоції. Безкоштовний трансфер від станції метро Житомирська. Зустрічаємось 13 жовтня у суботу о 12:00 на автодромі «Чайка». Генеральний партнер «Глобус Банк». Квитки на концерт «Юель».